Батьківщина! Це Україна! Ми не можемо, як білі, як слав'яни, як патріоти, пройти мимо цього. Хто такий Радко Младіч? Радко Младіч – це патріот Сербії. Це людина, яка воювала за свою країну, за її свободу, проти окупантів, іммігрантів, які приходили в Сербію у вигляді мусульман, боснійців, албанців і так далі. За час осади його корпусом Сараєва він знищив 10 тисяч мусульман, мігрантів, терористів. Зараз вони кажуть, що він злочинець. Його будуть судити в Гаазі. Якийсь сіоністський суд буде судити людину, яка вірно і чесно виконувала свій борг перед батьківщиною. Радко Младіч є прикладом для кожного серба. Він прикладом є для кожного з нас. Йому загрожує 700 років ув'язнення. Йому збираються дати 700 років ув'язнення нашої батьківщини. Ми будемо боротися за неї також, як боровся Радко Младіч. До кінця. Слава Україні! Героям слава! Слава Радко Младічу! Слава! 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 Слава Радко Младічу! Слава! Слава! Слава!